Віденський вальс, фокстрот, квікстеп. Ексклюзивне шоу у Дніпрі. Танцювальний чемпіонат «Ренесанс Кап 2023». «654 учасники та 53 номінації. З усієї України на турнір приїхали діти, молодь та дорослі. Дуже великі емоції, це дуже круто, мені дуже сподобалось, дуже цікаво. Результат є». У Дніпрі чемпіонат проходить вже 13-й рік поспіль. Організатори кажуть, під час Великої війни проводити його значно складніше. Але впевнені, він дарує надію дітям і дорослим. «Ці турнір ми присвячуємо нашим захисникам, котрим... які боронять нашу Україну і... заради нашого майбутнього ми проводимо цей грандіозний турнір «Ренесанс Кап 2023». У чемпіонаті учасники з 16 міст, зокрема і прифронтових районів. «Ми приїхали з Бахмуту. Приїжджає поздно з танців, тоді ще уроки учить і дуже любить танці. Складно, але це того стоїть. Дитина талановита». Із Харкова до Дніпра приїхали Нікіта та Анна. Цьогорічні змагання стали першим тріумфом у їхній танцювальній кар'єрі. «На даний момент у нас в парі це перша перемога, перше місце, наше перше. Ми дуже вражені, конкурс дуже нам сподобався. Дуже хороші враження». Переможців організатори нагородили медалями та кубками, а фіналістів – дипломами. Олександр Мірошничев, Андрій Незнаєнко, Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».